Ми в ортопедичному відділенні Тернопільської обласної університетської лікарні. В цей момент тут перебувають четверо травмованих в дорожньо-транспортній пригоді у селі Струсів. Водій автобуса, що рухався за маршрутом Вінниця-Яремча, Володимир Мельник, житель села Сівка Калузька Калузького району Івано-Франківської області. У нього травми коліна та щиколоток ніг. Він розповів, як сталася аварія. Ми виїхали з Тернополя у 14:40. І доїжджаємо до Струсова. Тут десь було, напевно, з півгодинки ми їхали. Піднімаючи в Струсовіна, вже на кінець Струсова до гори, на зустріч фура летить. І прямо на нас. Я тут замітив і почав втікати. Фуру я минув, а прицеп розвернуло, і прицеп в нас влетів. І мене викинуло, я за то живісі лише. То цілі 20 чоловік в салоні було. Було 20 трупів. Я не втік. Якби пішов, був лоб фура у нас. Так їм трохи втік, а прицеп так і нас догнав. Лариса Стецько – пасажирка автобуса, що потрапив в аварію. Каже, її сім'я, чоловік та донька їхали з Вінниці на відпочинок в Яремче. Я пам'ятаю тільки вже звук удару, тому що я сиділа, виходить, третє-четверте місце у нас було, чоловік сидів на другому місці, тобто зразу за водієм. Ну, я тільки пам'ятаю звук удару, цей удар і все, як мене вже викинуло з сідушки. Секунда діла, так. Да, і все. І далі вже все, отаке все, кров, чоловік, пам'ятаю, стоїть уже, тільки нога його ж зажало там сідушкою. Дитина вся в крові теж стояла так. Сергій Стецько сидів в автобусі за водієм. Каже, у нього черепно-мозкова травма, струс мозку та перелом лівої ноги. За його словами, ногу прооперували. Завезли нас в районну лікарню, а з лікарні районної бачили, який в мене отек пішов. Зразу завезли в Тернополь. Зразу вночі того ж дня, з неділі на суботу, робили операцію. З суботи на неділю робили операцію. Далі треба, поки стухне отьок, гематоми зійдуть оці, тому що тут був внутрішній крововилив. Зробили цю операцію, щоб вся кров ушлася і отьок спала. Тоді треба робити операцію, тому що там розроблені кістки. Тобто заберуть ось цей апарат, Лізарова забереться, а там будуть вже складати кісточки, пластину ставити. Є, то там кусок кістки відпадено. Треба, напевно, пластину ставити. За словами травмованих, після виписки подаватимуть в суд на водія вантажівки. Ці кадри відзняті у суботу, 3 серпня, на вулиці Миру в селі Струсів Теребовлянського району. На них ви бачите місце аварії. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, вона трапилась близько 15-ї години на автодорозі Івано-Франківськ – Буча-Чтернопіль. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, яка встановила, що на повороті зіткнулися автомобіль МАЗ, який рухався з причепом, та пасажирський автобус «Еталон», в якому їхало 23 пасажири. В результаті дорожньо-транспортної пригоди причеп від вантажного автомобіля відірвався і зіткнувся з автобусом. Від цього удару потерпіли водій та троє чоловік. Це сім'я з Вінниччини. Двоє дорослих і дівчинка 15 років. Всі ці четверо осіб після цього звернулися в лікарню за медичною допомогою. По даному факту слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 286, частина 1 Кримінального кодексу України. Зараз поліцейські встановлюють всі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.